Бійці АТО з усієї Дніпропетровщини сплавлятимуться по Дніпру на каяках. Протягом сплаву учасники акції подолають дистанцію довжиною близько 15 кілометрів. Приєднатися до активного відпочинку на воді організатори запрошують і родини воїнів АТО. 2 августа состоится заплыв. Как уже сказали, это будет маршрут около 15 километров. Маршрут по Днепру, по течению Днепра, поэтому будет не так сложно, как это было в прошлом году. Будут каяки у нас двухместные, трехместные, одноместные. В общем, примет участие 33 человека. Заявки уже ребята заполняют. Многие регистрируются с семьями. Мы делаем акцент на том, что это все-таки семейный отдых, это время провождения с семьей, с детьми, это то, чего ребятам не хватает. Основною метою заходу, за словами організаторів, є активний відпочинок, реабілітація спортом та хорошим настроєм. Долучитись до акції можуть усі бажаючі, адже такий вид спорту не вимагає спеціальної фізичної підготовки. Крім того, під час запланованої зупинки учасники зможуть відпочити, набратися сил та поспілкуватися один з одним. Основна ціль – це зайняти ребят, познайомити їх з водою, показати їм, що вона енергетично дуже сильна, і вона дуже сильно до себе притягує. Реабілітація дуже класна. Маршрут у нас буде з району між Дніпродзержинським і Дійовкою. Ми стартуємо і повертаємося до старого мосту. Тобто середня дистанція маршрут не потребує ніякої спеціальної підготовки. Все дуже просто. Люди не устануть. Нагадаємо, що вже вдруге бійці АТО долатимуть води Дніпра на каяках. Торік в акції понад 100 воїнів разом з родинами подолали майже 20 кілометрів шляху. Наступний заплив на каяках відбудеться вже 24 серпня. Об'єктив – 27 канал. Розпочали ремонт у Чернівецькій облдержадміністрації після візиту ревізора. Любов Свіриденко вже інспектувала медичні заклади, парковки та не обійшлось і без установ, де працюють владники. Чернівецька облдержадміністрація. Саме тут знаходяться представники краєвої влади. У цьому приміщенні відбуваються засідання сесії обласної ради. Тут відбуваються різноманітні прес-конференції, важливі зустрічі. Та чи доступна ця установа для людей з інвалідністю, інспектує ревізор Любов Свіриденко. Ми вдруге намагаємося інспектувати обласну державну адміністрацію на предмет доступності. Як ви бачите, коли під'їжджаєш до самої споруди, з одного боку є пониження бордюру, з іншого немає. І це вже унеможливлює під'їзд до самої споруди. Ревізор на візку хоче потрапити у середину приміщення, тому наполегливо шукає пандус. Неподалік немає, тому доводиться шукати і шукати. На це звернули увагу небайдужі городяни, запропонували допомогу. Я спостерігала, відверто кажучи, я бачила десь метрів 10 до, і цю ділянку це добрих 25-30 метрів до доступу. А чому, як ви думаєте, стільки довелось їхати? Тому що не було можливості заїхати на бордюр, на площадку. Це нормально? Звичайно, нормально. Для того, щоб вирішити любе питання, потрібно мати доступ до приміщень, потрібно мати доступ до закладів, до будівель, просто вільно себе почувати. Тобто, якщо подорожуєте Європу, там такого питання взагалі немає. Ревізор таки вдається наблизитись до споруди, та тут знову перешкоди, сходи. І жодного пандусу, хоча це центральний вхід, не передбачено. Всі заклади загального користування, тим більше адміністративні споруди, в яких вирішуються, як кажуть, такі глобальні питання життєдіяльності міста Чернівців, області, мають бути забезпечені доступністю з усіх міжнародних стандартів, тому що ці заклади саме ті, в яких вирішуються нагальні проблеми для людей з інвалідністю. Сьогодні, але як ви бачите, споруда є недоступною. Сьогодні я хотіла потрапити до директора департаменту культури. Наразі я не знаю, як це зробити. Ревізор Любов Свіриденко рушає до входу в облдержадміністрацію з вулиці Котляревського. Бодай сюди потрапити вдається. Тут кипить робота, триває ремонт, який розпочався саме завдяки зауваженням ревізора під час попереднього візиту. В травні місяці я прийшла на прийом до керівника
обласної державної адміністрації, і коли прийшла, побачила, що в громадській вбиральні немає доступності для осіб з інвалідністю. Тобто досить стрімкий пандус, і вбиральню зайти практично неможливо. І були звернення, що у нас нету такого якісного, такого, як положено, туалета для інвалідів. Ми почали, во-первых, ми обошли весь город, пересмотрели всі туалети, найбільш толково, хорошо зроблені, сфотографували їх, обсудили эти все питания и потом начали избирать материал. Значит, заказали скобу специально поворотную консольную с Киева, взяли весь набор, который необходим, и сейчас начали монтировать. Та далі першого поверху ревізору піднятись не вдається. Причина все та ж – відсутність пандусів. Коли проводились зустрічі, тобто по забезпеченню доступності в обласній раді, ми не мали можливості піднятися на поверхи для того, щоб вирішити це питання. Те саме ми не можемо підніматися по сходинках, коли проводяться будь-які засідання, будь-які комітети, які є особливо для людей з інвалідністю. Ревізор щиро вірить, що й до решти прохань дослухаються, і надзвичайно необхідні пандуси для людей з інвалідністю таки з'являться. Питання, скоріше, до міської ради, бо вулиці в місті Чернівці відносяться до міської ради. Ми переадресували дане звернення і чекаємо результату. Чекатиме результату і чернівецький репортер. Якщо ж владники не реагуватимуть, то ревізор обіцяє завітати знову. А ми слідкуватимемо за цією ситуацією. Оля Андрійська, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. На Тернопільщині відбувся форум «Децентралізація – основа формування ефективної системи управління та місцевого розвитку» за участі прем'єра-міністра України Володимира Гройсмана. Учасниками заходу стали представники центральних органів виконавчої влади, заступники голів облдержадміністрацій, голови об'єднаних територіальних громад, очільники районних державних адміністрацій Тернопільської області, представники проєктів міжнародної технічної допомоги у сфері реформи, керівники центрів розвитку місцевого самоврядування з усіх регіонів України. Серед запрошених гостей – перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України В'ячеслав Негода та представник Ради Європи, спеціальний радник уряду України з питань децентралізації Даніель Попеску. Я знаю, що Тернопільщина одна з найбільш прогресивних у сфері децентралізації. Я вважаю, що це один з найвищих елементів реформи. Я надію, що ми зможемо багато повчитись у тернопільського успіху. На питання, чи Україна на вірному шляху до реформ, я відповім – немає єдиного шляху. Їх є безліч. Ви повинні вибрати той, який доведе вас до цілі. Далі виступав прем'єр-міністр України. Володимир Гройсман згадав, як започатковувалась децентралізація в нашій країні, проаналізував її розвиток та виокреслив 5 пріоритетних напрямків, над якими треба працювати. Одним із них є фермерське господарство. Я глибоко переконаний в тому, що ми вийдемо в вересні місяці з новим проєктом бюджету на 2018 рік, і уряд буде пропонувати парламенту закласти цільову підтримку саме в програми відновлення фермерства, розвитку фермерства, не менше 1 мільярда гривень. Це дасть можливість нам створити якісні інструменти саме підтримки малих і середніх господарств. Далі свої запитання ставили журналісти. Як щодо незворотності процесу? Я дякую за це запитання. Я вважаю, що воно є дуже актуальним. І тепер саме лінівий не говорить про те, що децентралізація – це дуже добре. А спочатку всі так дивилися, і в принципі, на мене як міністра, що я такий дивний. Начебто, що це таке децентралізація, на що вона потрібна, навіщо вона потрібна. А це реально включеність людей. Тому і в 15-му, і в 16-му, і в 17-му році треба захищати ці реформи, тому що нічого немає незворотнього. Про об'єднані територіальні громади Тернопільщини, а їх є 36, розповів очільник Тернопільської області Степан Барна. Каже, доходи 26 громад, які утворені у 2015-2016 роках, зросли у 4 рази. Ми маємо приклади тут, наприклад, Теребовлянських громад, які знаходяться в цьому районі. 4 територіальні
територіальні громади отримали субвенцію на розвиток інфраструктури в еквіваленті майже 30 мільйонів гривень. 12,5 мільйонів гривень – вся область, і один Шумський район отримав субвенцію 16 мільйонів гривень. Про порівняння. Бюджет до об'єднання, бюджет громади, тобто це місто Шумськ, бюджет був складав 3 мільйони, і всі 18 скільки які війшли до громади, складали також 3 мільйони, 6 мільйонів. Власних доходів за минулий рік поступило 25 мільйонів гривень. Тобто ріст можна самому проаналізувати. З відповідними субвенціями державними на освітянське, медичну, відповідні субвенції на розвиток інфраструктури, бюджет громади складав минулого року під 90 мільйонів. Від форуму, перше, це підтримки надалі від прем'єр-міністра, тому що ми бачимо, децентралізація продовжується, і думаю, що, напевно, як сьогодні голова обласної адміністрації Степан Барна сказав, напевно, наша область буде перша пілотна область, де повністю буде проведена децентралізація. Я думаю, що це досить позитивний крок, і в майбутньому дасть він тільки позитивний результат. На завершення Володимир Гройсман підбив підсумки форуму. Після того глава уряду ознайомився з господарською діяльністю місцевих підприємств та заклав капсулу під будівництво центру веслування та водних видів спорту «Водна арена Тернопіль». Дуже важливо, щоб громада, яка створена, вона була самодостатньою. І ми бачимо, що ті громади, які утворені, що значить самодостатні і по території, і по кількісному складу, це означає, що вони будуть мати достатньо коштів, достатньо повноважень, які вже мають сьогодні, для того, щоб побудувати якісні послуги в освіті, охороні здоров'я, побудувати якісну інфраструктуру, зробити інвестиції в культуру, в економічний розвиток місцевий. Українській військовій авіації є що показати. Наші пілоти на бойових літаках вибороли на міжнародному авіапоказі кубок за найкращий пілотаж. Додому із Великої Британії вони поверталися через Івано-Франківськ. Тут вирішили приземлитися на дозаправку, а заодно показати свої бойові машини у всій красі. Так, перед тим, як зайти на посадку, у тандемі над Франківським литовищем миргородські військові виконують показові маневри. Це винищувачі Су-27 – справжня гордість українських льотчиків. Розповідають, на появу саме цієї бойової машини у Британії чекали найбільше. Вражає своїми льотними характеристиками, виконанням пілотажу в малих діапазонах висот і радіусів розвороту, що дуже для публіки ефектно виглядає. Можливості української авіації у небі над Британією миргородські пілоти демонстрували впродовж 2 днів. І хоча показати усю міць та маневреність так званих сушок завадила примхлива англійська погода, публіку вразили. Та ще й приз за найкращий пілотаж здобули. Ми показували фігури виконання горизонтального пілотажу, але всі повороти, як ми називаємо авіаційні терміни, перекладки, вони виконували через спину, це біля землі також складно. Також складно льотчику було витримувати те місце, де він повинен виконувати, не виходити за межі, щоб зберегти безпеку. Публіку вразило, тож такий великий літак танцює як на одному місці. Цього року українські льотчики суттєво ускладнили програму свого виступу, збільшили кількість фігур вищого пілотажу і додали нові елементи. Фігура вищого пілотажу використовується під час бойового застосування, тобто під час так званих повітряних боїв, на що і орієнтується Су-27. Тому вони елементи в тій чи іншій мірі вони відпрацьовуються, але спеціально для того, щоб показати пілотажну програму на авіаційному показі, ці елементи їх набагато більше. Вони виконуються на гранично малих висотах, на великих швидкостях. Та найголовніше, кажуть військові льотчики, свою програму демонстрували на серійних літаках, тих, які, власне, несуть бойове чергування, а не на моделях, переобладнаних для авіапоказів. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.
У залі філармонійного центру тривають концерти симфонічного оркестру з обдарованою молоддю світу. Учасниками третього вечора були диригент та солісти з Японії. Протягом 17 років оркестр філармонія підтримує творчі зв'язки з японськими музикантами. Я хочу представити японських музикантів. П'ять разів здесь граємо лаяр Йоко Канеко. І он перший раз приходив Учіяма Такеру. Дебютант Такеру Учіяма є переможцем міжнародного конкурсу піаністів Японії. Виступ з оркестром в Чернігові для нього був третій. Я буду намагатися, щоб мешканці такого чудового міста Чернігів почули красиву музику. Солісти з Японії виконали концерти для фортепіано з оркестром Брамса та Рахманінова. Диригував Міцунобу Такая, який багато років співпрацює з нашим оркестром і є другим запрошеним диригентом. Найбільша кількість японських музикантів бере участь у цьогорічних концертах обдарованої молоді. 25 липня відбудеться заключний концерт музичного циклу. Английский натуралист и писатель Джеральд Даррелл говорил, что животных в естественной среде обитания подстерегает множество опасностей. И люди могут помогать даже диким млекопитающим, спасая их от различных болезней. В Одессе нередко даже возле многоэтажек можно встретить ежей. За ними интересно наблюдать, но и эти животные иногда нуждаются в помощи, говорит специалист. Ну, в основном сейчас ежики больше всего страдают те, которые вот в траве можно увидеть от клещей. То есть если кто-то наблюдал, то иногда можно видеть просто ежика, который сам круглый, и вокруг его головы такой образует шар от клещи. То есть поэтому здесь, если есть возможность помочь, это хорошо. Животные и птицы, которых нельзя отнести к разряду домашних, должны жить в естественной среде обитания, уверен специалист. Ежик, он должен жить все-таки в естественной среде обитания. Это его. Поэтому если мы берем ежики, там каких-то диких птиц, ну это не совсем, я считаю, правильно. Все ж таки это то, что дает им возможность нормально передвигаться и чувствовать себя комфортно. Если получилось так, что ежик иногда пострадал по каким-то причинам, травмирован, ну мало ли что, то есть и он живет дома, конечно, это вы берете, открываете интернет и смотрите, чем кормить в первую очередь. Потому что иногда, конечно, люди дают то, что сами кушают. Это не всегда приемлемо для этих видов животных. Мнение о том, что дикие животные и птицы стремятся жить на воле, Валерий Знамировский подтвердил и рассказом из собственной практики. И вот несколько лет назад был случай, когда принесли гуся, который, к сожалению, скажем, пострадал от рук охотников. Там ему перебили крыло, то есть стреляли, перебили крыло. Я его подлечил, вылечил, но стал вопрос, куда дальше этого гуся девать. Ну и нашлись добрые люди в один из ресторанов, там у них хорошая бойлерная, они его разместили в ресторане. И он там всю зиму прожил, а весной они его выпустили возле их бойлерной на лужайку, и он там ходил, и они уже думали еще кого-то взять ему в пару. И здесь пролетала стая гусей. И он увидел, взмахнул крыльями и улетел. Где бы ни жили животные, дома или на улице, они не должны страдать от человеческой жестокости. Понимание этого побуждает людей проявлять свои лучшие качества. Ти молилась на ніч Дездемона? Так, пане мій. Ось так емоційно та нестандартно презентує свій талант Ольга. Саме так вона грала на сцені голівудського конкурсу. Роль Отелло і Дездемони юна акторка виконувала сама. Дівчина розповідає, що через ретельну підготовку до чемпіонату навіть часу для відпочинку не було. Я готувалася з хореографії, акторської майстерності. Мені допомагали актори театру, а також з модельної майстерності. Також ми знімали короткометражку. Для тих, хто не знає, це фільм короткий про мене.
Багато часу ми також на це витратили. Організацію конкурсу Оля вражена, адже за період чемпіонату вона взяла участь у різних заходах. Зокрема, таких як парад націй, представлення, селебріті-вечірка, різні екскурсії, півфінал та найголовніше – фінал конкурсу. Та все ж Оля старалася, бо перед чемпіонатом рівень англійської почала покращувати. Дуже складні були репетиції, тому що на англійській мові. На одній репетиції з акторської майстерності нам допомагали декілька акторів, плюс обов'язково перекладач. Один з призів, який отримала юна акторка – екскурсія в Нью-Йорк Фільм Академію, де її запросили на навчання. Та все ж головну нагороду Ольга виділяє по-особливому. По-перше, це моя медаль з акторської майстерності. Я прийшла в полуфінал. Ну, в принципі, ми і ставили на акторську майстерність. Здобутки для дитини – втіха для батьків. Мама Оля розповідає, що для неї це велике визнання. Радіє за свою доньку, бо отримала великий досвід та гідно представила Україну. В цілому настільки мене просто приповнювала радість за Олю, за Україну, за те, що дійсно там можна добитися, що нас замітили, відзначили. У Сполучених Штатах Америки Ольга отримала пропозиції на кастинги до американських фільмів. Та родина вирішила залишитись в Україні і розвивати свій талант тут. Іванна Власюк, Роман Мельничук. Новини Рівного. Алею небайдужості, яку створюють у Чернівцях по вулиці Руській, заплановано завершити до 1 жовтня. Нагадаємо, це один з проєктів, який переміг у програмі «Бюджет міських ініціатив». Геть занедбаних тротуарів тут вже немає, натомість кипить робота. Перше у Чернівцях створюють алею небайдужості. Колись тут була така дорога, що неможливо було пройти. Зараз я бачу, що щось робиться. Ось тут, у Чернівцях, по вулиці Руській, між останніми тролейбусними зупинками, і з'явиться алея небайдужості. А це антивандальні лавочки, зелений газон, смітники, освітлення і не лише. Завершити роботи заплановано до 1 жовтня. Завезли в раю, і будуть, потім щебінь ставиться, і плітка буде ставитися зверху. Ну, як ви можете побачити, от, плітка вже встановлена. Часто, з цієї сторони. Ага. І тобто, з тої сторони так же само буде, як і з цієї сторони. Якщо говорити про відсоток роботи, скільки вже зроблено у відсотку? Можна сказати? Ну, процентів 50. Нагадаємо, алея небайдужості – це один з проєктів, який переміг у програмі «Бюджет міських ініціатив». Задля її створення з міського бюджету виділять майже 600 тисяч гривень. Мешканці району Гравітон тішаться. Кажуть, такої алеї тут і справді бракувало. Бракує всього – і смітників, і лавочок, і всього, що тільки можливо. Якщо це для людей робиться, то тільки за. Звичайно, що треба. Навіть є вільний час людям пройтися, просто по підручку, сімейним парам, коли не мають ніхто часу багато. Весь час зайняті, то вечором хоч з дітьми за ручку пройтися по цій алеї. Звичайно, що треба. Це буде дуже гарно, тому що тут дуже густо населений район. І нема таких ніяких ні парку, нічого такого для відпочинку. То це буде просто суп. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Картина була похищена 30 июля 2008 року. Найдена через 2 года і возвращена в Україну в августі, 30 августа 2010 року. Перше, що було зроблено, це було сопоставлено остатков полотна, которые остались на подрамнике в музее, с тем, что было найдено. Значит, экспертиза подтвердила, полотно, которое вернулось на Украину, это то полотно, которое похищено из музея западно-восточного искусства. В судебном процессе по делу похищения работы Караваджо точка до сих пор не поставлена. Полотно находится в реставрационном центре в Киеве. Оно проходит как вещественное доказательство в судебном процессе, рассказал директор музея. К сожалению, до сегодняшнего дня идут судебный процесс в этом похищении. Проблема в том, что судебный процесс сведены все факты. То есть похитители проходят по нескольким, скажем, эпизодам, в том числе и похищение Караваджо. Все эти эпизоды сведены в одно дело, и пока по всем эпизодам не будет закончено судебное разбирательство, картина будет находиться в том состоянии, в котором она есть, как вещественное доказательство. На сегодня существует запрет на ее реставрацию, к сожалению. Как на вещдок. По словам специалистов, картина нуждается в реставрационных работах. Однако приступить к этому пока невозможно. Картина, проведены консервационные какие-то мероприятия, она находится в фондах реставрационных центров. Ну, в принципе, мы надеемся, что ей ничего не угрожает, хотя
конечно же, она нуждается в реставрации. Чем раньше, тем лучше. Она будет отреставрирована, она будет возвращена в Одессу. С 1992 года активно обсуждался вопрос, является ли картина, которая находилась в Музее западного и восточного искусства, оригиналом или точной копией. В научном плане, копия ли это оригинал, на сегодня точка не поставлена. Раз. С момента поступления работы в наш музей с 1924 года, а в России он поступил в 1870 году, в Одессу в 1901 году, наш музей с 1924 года находится. Она числится в нашем музее как оригинал. В 1955 году была проведена атрибуция работы, и до 1992 года не оспаривалось, что это оригинал Караваджо. Не оспаривалось. На сегодняшний день есть несколько версий работы взятия Христа под стражу. В 1992 году в Дублине, в музее, изучена находящаяся там копия тоже этой работы, очень похожие они. И была выдвинута версия, что то есть оригинал, у нас копия. Есть три момента. Это либо оригинал, либо авторская копия, либо пожизненная копия другого художника. Руководство Одесского музея западного и восточного искусства обсуждает с итальянской стороной вопрос о реставрации работ полотен итальянских художников, в том числе картины взятия Христа под стражу. Вопрос, что есть оригинал, что есть копия, на сегодня не поставлен, точка не поставлена в этом вопросе. Переговоры, которые мы ведем с уполномоченным послом Италии, касаются также и этой работы. Вот. И то есть должна быть проведена полная атрибуция, полный провинанс, и тогда мы определимся, причем совместно с дублинскими коллегами. Я очень рад присутствовать в этом музее. Каждый раз, когда я посещаю Одессу, я прихожу в этот музей. Выставки — это прекрасная возможность начать сотрудничество с музеем для того, чтобы заняться реставрацией нескольких картин и посмотреть, как будет развиваться наше сотрудничество, включая реставрацию работы Караваджо «Взятие Христа под стражу». Я очень надеюсь, что сюда приедет эксперт из Италии, может быть, ближе к осени. Мы уже над этим работаем. В рамках сотрудничества реставрационные работы могут начаться уже осенью текущего года. Пока же на месте оригинала картины Караваджо находится ее репродукция.